Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Олімпійський рік не тільки для олімпійців. Під цим гаслом урочисто відкрили свою спартакіаду спортсмени Запорізького автозаводу «Комунар». Спартакіада взяла старт. Фінішуватиме вона наприкінці року. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія у 20-му сторіччі.